Аріанська вежа, розташована в мальовничому селі Тихомель на Хмельниччині, є одним із найцікавіших архітектурних та історичних пам'ятників України. Ця велична споруда, зведена у 17 столітті, несе в собі відгомін епохи Ренесансу та є свідченням релігійної толерантності в Україні. Історія Аріанської вежі тісно пов'язана з історією аріанства в Україні. Аріани – це релігійний рух, який виник у 16 столітті і відкидав догмат про трійцю. В Україні аріанство знайшло прихильників серед шляхти, зокрема, серед родини Сенютів, яким і належала згадана вежа. Павло Сенюта, прихильник аріанства, вирішив звести вежу як родову усипальницю та місце для проведення релігійних обрядів. Оскільки аріанство було переслідуваною релігією, вежа також виконувала функції оборонної споруди. Аріанська вежа – це унікальний зразок сакральної архітектури. Вежа поєднує в собі риси готики та ренесансу, що було характерно для сакральної архітектури того часу. Готичні елементи проявляються у високих вікнах зі стрільчастими арками та масивних стінах. Водночас ренесансні мотиви помітні у симетричності композиції, простоті декоративних елементів та прагненні до гармонії. Вежа має квадратну основу, що підкреслює її міцність та стійкість. Високі стіни зроблені з цегли, а кути укріплені додатковими мурами. Верхню частину вежі увінчує дах, який, на жаль, не зберігся до наших днів. Вчені припускають, що він міг бути пірамідальним або шатровим. Особливістю вежі є її розташування на пагорбі, що дозволяло контролювати довколишню місцевість. Це підсилювало її оборонну функцію та надавало вежі особливого величного вигляду. Основним матеріалом для будівництва вежі була цегла. Її виготовляли вручну з місцевої глини, що забезпечувало високу міцність споруди. Для будівництва фундаменту використовували природний камінь. Аріанська вежа, як і багато інших стародавніх споруд, оповита ореолом таємничості та містичних історій. Ці легенди передаються з покоління в покоління і додають вежі особливого шарму та загадковості. Одна з найпоширеніших легенд розповідає про привид Павла Сенюти, засновника вежі. Кажуть, що його дух досі блукає коридорами вежі, не знаходячи спокою. Деякі очевидці стверджують, що бачили його постать, що витає над вежею пізно вночі. Ця легенда пов'язана з тим, що Сенюта був прихильником аріанства, релігії, яка зазнавала гонінь. Можливо, його душа не може знайти спокою через неспокійну долю своєї віри. Ще одна популярна легенда розповідає про скарби, які нібито заховані в підземеллях вежі. Кажуть, що Павло Сенюта перед смертю заховав там величезні багатства, щоб захистити їх від ворогів. Багато сміливців намагалися знайти ці скарби, але всі їхні спроби були марними. Це підживлює інтерес до вежі і приваблює шукачів пригод. На жаль, через тривалий час і різні історичні події вежа перебуває в занедбаному стані. Однак, завдяки зусиллям істориків та громадських активістів проводяться роботи з її реставрації та збереження. Існує надія, що в майбутньому Аріанська вежа стане одним з найпопулярніших туристичних об'єктів України. Аріанська вежа – це загадкова та велична споруда, яка протягом століть приваблює до себе дослідників, істориків та просто цікавих людей. Вивчення історії та архітектури цієї вежі дозволяє нам глибше пізнати нашу історію та культуру.